Як ми тільки прийшли в частину, у нас була можливість вибрати собі позивні. Не знаю, чому-то. Каспер. Везуче таке добре привідення. Як показує практика, дуже везуче привідення. Получається, чую виход. Летить. Думаю, далеко пройде, але на всякий случай, думаю, присяду. Я так на картани прищив, тільки бих! Каска, фу! Ушла з голови. Я так цілий, нормально. В норку, бігом. Потім, коли обстріл закінчився, нас 3 часа мотузили. Я думаю, вийду ж каску знайду, може ціла таки. Каска, все. Перший контакт, який случився у нас із русскими, доволі таки трохи комічна історія. Мої хлопці трошки розтягнулися і доривали собі ямки. І стоїть в мене чоловік, домашня така собі футболочка, і стояв, іменно в цей момент стояв спиною до них. І вони вийшли до нас на дистанцію 40 метрів і стоять такі кричать: пацани свої, Москва. Ми такі: я тобі зараз дам Москву. І давай з ними сандалиться. Декілька днів дуже плотні контакти йшли з їхніми піхотними групами. Вони нас питалися артою вибити, що то в них не вийшло. І в один день мені командир приходить, ротний, каже: Каспер, каже, готов своїх бойців. Каже, більш за все вони з Масанівки будуть ось на днях відходити. Мене такі: не є питань. Кажу, мужики, враг дрогнув, надо їх все, будемо дожимати. Пацани там воодушевилися, отаково все. Чую, командир дає команду, що всі в готовності. Чую, бехи вже наші їдуть, думаю, зараз ми їм зробимо. Навіть якщо хтось і буде, ми їх снесемо. Основну масу їхньої піхоти ми перебили, а решта піхота, яка була, просто почала тікати. І тікали панічно. Кидали все, просто все. Так, ще є підвал, ще бронік. О, тухле м'ясо десь. Особисті речі покидали, там амуніцію свою покидали, шоломи сталеві, отак їх можна, ними можна обставитися тими шоломами сталевими. Броню свою кидали, зброю свою кидали, одноразові РПГ-22, РПГ-26, РПГ-30, шмелі, так звані реактивні, теж вони все кидали. Куча коробок до пулеметів споряджених, отак от стоять, короба, не менше 10 штук в одному місці, вони їх все покидали, уходили. БМП свої покидали, в них там незначні несправності, але вони їх покидали. АГСи. Які АГС, який по нам працював, в мене один хлопець поранення вловив в руку осколком від АГСа. Ми потім ті АГС і затрофеїли, вони їх і кинули. Там до них 12 уліток було, вони їх все покидали, блін. Розвалені хати, розбиті повністю, погріби, в яких жили. Одна хатка, чудом більш-менш ціла. І одне місце, де вони жили, я не знаю, як вони там жили. Там, виходить, у мужика пасіка була, і він там уліки держав. Таке поміщення, типу наші. Поміщення, типу сарайчика там. Да. Поміщення типу сарайчика, в нього там уліки були. І в них там каремати лежали, спальники, тобі ж вони з бджолами жили. Переболів в кінці 20-го року чим схожим на коронавірус, трохи притупився нюх. І таких сильно слабких запахів я не чую. А чисто такі різкі дуже, типу соляри або бензина. І от коли я підходив до погріба, в якому вони жили, сказати, що мені нос пробило, то нічого не сказати. А люди, в яких більш
чутливі, вони більш чутливі, то вони навіть не змогли до того погреба підійти. Ну, сама Мазанівка, село, вона знаходиться в низині. Ну, в ній нема сенсу знаходитися. Ну, ми нічого перед собою не бачимо і раптом що, ми не зможемо толком оборонятися. Самого села, як такового, вже нема. Вони подумали, що там нема нікого. І йдуть такі на розслабоні, і мої трохи прогубошльопали. О, типа нежданчик. І ми такі стоїмо, опа, от це поворот. І я такий, в мене чувак стоїть, дивиться на нього, а він такий стоять, дивляться друг на друга. І тут він такий показує, «Чш». А мені такий, ага, ша, на тобі очередь з автомата. І в мене мужик один є, 59 років чоловіку, через 4 місяці йому вже буде 60. А ми його кажемо турбодєд, в нього, я не знаю, де він стільки енергії бере, попробуй встанови його. І каже мені, а я ж трохи позаду в цей момент був, і чую, стрільба починається. Ми одразу хоп і на допомогу своїм. Тут чую, гранати починають в різні сторони летіти. Ми раз прижалися до землі, думаю, що відбувається? Потім же ж, коли вся ця трохи двіжуха перейшла з ними, я питаю Ясеня, кажу, що случилося? Кажу, що так гранат багато було. А він каже мені, а вони мені гранату кинули, а я їм теж хотів кинути гранату. Кажу, скільки ти гранат кинув? 5 штук. Кажу, а чого так багато? А він каже, а в мене, сусід мій сидів, хватив мій автомат, а я до його не встиг дотягнутися. І я недовго думаючи, почав гранати кидати, щоб під рукою були. Каже, 5 гранат одразу їм кинув. Вони от неожиданості, от такого кількості гранат, які їм в ответ полетіли, ото йшли в своїй амуніції, то забрали з собою тільки зброю. Решту все кинули і свалили з ходу.